Не викидати, а обміняти. У Києві провели свап-паті. Це вечірка, на якій учасники обмінюються власним одягом. Таким чином намагаються привернути увагу до проблеми забруднення довкілля текстилем. На заході побувала моя колега Наталя Ткачук. Більше про цю подію дивіться в сюжеті. Сорочку на джинси чи сукню на спідницю. На столичному свап-паті можна обмінювати все на все. Головна умова – речі мають бути у гарному стані. Як це відбувається? Учасники приносять речі і віддають їх організаторам. Ми рахуємо кількість речей, скажімо, там 10 або 20, видаємо жетончики. Це така як тимчасова валюта, локальна ми її називаємо. І потім, якщо людина знайшла якусь річ, яка їй сподобалась, вона віддає жетончик нам, тобто повертає, відбувається як такий обмін. Окрім одягу на вечірці, можна обмінюватись аксесуарами, взуттям та навіть книгами. Головна ідея заходу – зменшити перевиробництво речей. Кожна річ, вона... На неї витрачені ресурси, зокрема бавовна, джинси, інші, вони дуже ресурсозатратні, вони взагалі дуже багато потребують там води, перевезення, паливо, логістика і все інше. І тому просто викидати і навіть зовсім ніяк не використовувати, це не дуже добре. І тому СВОП як вирішує ось цю проблему. За статистикою, кожен українець щороку викидає 200-300 кілограмів сміття, 95% якого потрапляє на сміттєзвалище. Текстильні відходи бувають різні. Є натуральні тканина, яка може розкладатись доволі швидко, а є дуже багато тканин синтетичного походження. Ось ці тканини будуть лежати в землі 500 тисяч років. Щороку у світі виробляють 5 мільйонів тонн текстилю. Ним можна було б навантажити близько 100 тисяч залізничних вагонів. Тому останнім часом все більшої популярності набуває так звана повільна мода. Її ідея в тому, щоб купувати менше, але якісніше. У будь-якому випадку натуральна тканина, вона набагато краще, і це не обов'язково бавовна. Це може бути льняна тканина, може бути конопляна тканина. І вона і екологічна для навколишнього середовища, якщо навіть і потрапить до сміттєзвалища, вона дуже добре носиться і приємна на тілі. Уперше своп-вечірки виникли у Сан-Франциско. В останні роки такі заходи набувають популярності і в Україні. Я деколи проводжу ревізію у себе в квартирі і просто виношу речі, і насправді або їх покидаю, якщо вони вже дуже прям старі, або їх віддаю в церкву. І так, для мене, коли це відбувається, то я прям відчуваю, що квартира стає менше заповненою і, відповідно, якось легше навіть на душі. Тому якщо можна прийти сюди, і є таке місце, де це можна зробити, обміняти на щось, це теж супер. На вечірці учасники також дізналися від стилістів, скільки насправді речей потрібно мати в гардеробі, щоб виглядати стильно і впевнено. Анна – блогерка-мінімалістка. Вона пропагує культуру свідомої моди. У гардеробі дівчини всього 33 речі. Є таке правило, щоб бачити все, що в тебе є, і використовувати це, всі речі повинні лежати в один шар, і в один ряд, тобто під ними не повинно нічого бути, на них нічого не повинно бути, і поза ними. Якщо ви бачите це все отак перед собою, то все нормально. Анна обирає речі за двома головними критеріями. Вони повинні бути українського виробництва та обов'язково з натуральних тканин. Не купувати зайве дівчині допомагає правило 5 пальців, якому вона навчає і власних дітей. 5 пальчиків, ти бачиш річ і питаєш себе, 5 ситуацій, коли ти будеш її використовувати. От я це вдягну сюди, от туди, оце візьму в подорож, оп, і закінчилися. Пальці залишилися, а ситуації закінчилися. Значить, не потрібно, не так вже потрібно. А якщо 5, і там і 6, ще хочеться і 7 загнути, тут вже можна подумати, що це річ, про яку ви мріяли, і потрібно брати. Це працює не тільки з гардеробом. Подібний формат вечірок проводять у Києві вже вп'яте. Речі, які не знаходять своїх господарів, організатори передають на благодійність. Наталія Ткачук, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».